Тейлор Свіфт отримала професійну травму. Сталося це під час концерту кантрі-виконавиці в Пітсбурзі. 23-річна зірка розповіла виданню Rolling Stone, що вона звикла себе поводити на сцені активно. Тож і сталося таке, що мікрофоном дівчина поцілила собі в зуб. Який шматочок випав на сцену. Я одразу зрозуміла, що кепська справа. Цікаво, який це був зуб, бо я таки не кинулася до дантиста, щоб це перевірити, додала співачка. Більше того, Свіфт зовсім не переймається через маленьку втрату. Я це залишу так, як воно є. Буде зуб трохи нерівний, то й що, відповіла зірка. Схоже, виконавиця просто дуже заклопотана і не збирається витрачати час на візит до стоматолога. Наразі вона перебуває у турі під назвою «Ред», у межах якого найближчим часом виступатиме в Чикаго та Лос-Анджелесі. До речі, ці гастролі сама Тейлор називає сімейними. Із виконавцями Едом Шираном і Остіном Махоуні вона настільки здружилася, що в неї не повертається язик назвати низку концертів роботою.